Ми стикаємося з тим, що мешканці нашого міста, туристи, які приїжджають, гості нашого славетного міста, вони не завжди культурно себе поводять і, на жаль, вони є основною причиною того, в якому стані знаходяться саме ці пам'ятки. Якщо ви помічаєте такі акти вандалізму, якщо десь ви гуляєте з дітьми, звертайте увагу, нагадуйте їм про те, що це наша з вами культурна спадщина. Це те, на що йдуть ваші гроші, як людей, що платять налоги в міський бюджет. І тому хотілося б, щоб ми не проводили ці заходи з помиття написів і з приведення в порядок кожного місяця і берегли все ж таки кошти нашої для того, щоб зробити щось більше і щось багато цікавіше.